Щорічна премія «Надбання Одеси» зібрала усіх спеціалістів своєї справи в одному залі – медики, художники, науковці, підприємці. У всіх цих відомих і видатних лауреатів одна мета – зробити наше місто і країну краще. Это проект о людях интеллигенции, о людях творческих, о людях образования, науки, культуры в первую очередь. Ну, заодно, естественно, конечно, и какого-то бизнеса, потому что бизнес – это тоже очень творческое дело. Это моя авторская программа, мне легко. Вот я знаю хорошо Одессу, и это мое личное восприятие человека. И моя личная любовь и признательность к этому человеку. У 2020-му отримав премію «Надбання Одеси» Міжнародний гуманітарний університет. Цілодобова праця та самовдосконалення – ось секрет успіху цього навчального закладу вищої освіти. Перший набір студентів склав 7 осіб, а через 17 років більше 2000 першокурсників вступили до університету. Такому розвитку адміністрація та студенти завдячують президенту Міжнародного гуманітарного університету, лідеру Української морської партії Сергію Ківалову. Действительно, сегодня знаковое событие для всего коллектива Международного гуманитарного университета под руководством президента нашего университета, академика Кивалова Сергея Васильевича. Мы получили очередную награду «Достояние Одессы». Я вам хочу сказать, что мы все делаем для того, чтобы Одесса действительно была образовательным центром. Сегодняшняя победа в номинации «Достояние Одессы» Международного гуманитарного университета – это еще одна такая достойная награда проекта Сергея Васильевича Кивалова, его Международного гуманитарного университета, который он создал с нуля и который сегодня является жемчужиной нашего города. Действительно, Международный гуманитарный университет является жемчужиной нашего города. И в 2020 году мы сделали самый успешный набор, и это является свидетельством перспективного и динамичного развития Международного гуманитарного университета. Розвиток освіти та розумної молоді. Саме за ці якості Міжнародний гуманітарний університет отримав нагороду. Лауреати рейтингу розповідають, ця перемога – результат якості праці керівництва закладу та сумлінного відношення до освіти і науки. Також премію за неоцінений вклад в медицину жіночого здоров'я отримав лікар-гінеколог Марина Запорощенко. Знаєте, я отримала цю награду тоді, коли я стала врачом. Це вже награда. Рада, потому что я все годы, более 25 лет в медицине, я нахожусь в состоянии счастья. Міжнародний гуманітарний університет, хоча і молодий виш, проте прогресивний. Кожного року тут відкриваються актуальні спеціальності на ринку праці. Крім того, вищий навчальний заклад проводить спеціальні дослідження щодо затребувальності професії.